19 київських родин з будинку, де напередодні пролунав вибух, просять столичну владу надати тимчасове житло. Всього, за підрахунками КМДА, з пошкодженої багатоповерхівки треба відселити 36 квартир, щоб провести ремонт. І нагадаю, напередодні в цьому домі стався вибух на першому поверсі. Загинула пенсіонерка. Ще одна жінка, випадкова перехожа, дістала поранення. Що вибухнуло, невідомо. Версія про витік побутового газу не підтвердилася. Не вірять в це і самі мешканці дому. Запаха газу я не слышал. Взяли лабораторию, отвезли пробы воздуха. Значит, с подвала, с квартиры. Пробы воздуха, наявность газу не показали. Сейчас ждем дальнейшее обследовать плиту.